А у російському місті Чебоксари місцеві націоналісти розфарбували постамент Леніна в в кольори українського прапора. У новому образі вождь тоталітаризму з'явився в день візиту в Чувашію повноваженого представника президента Путіна Михайла Бабича. Про українську візитівку російські чиновники назвали вандалізмом і почали розслідування. Нагадаю, що в серпні в Москві вже була перефарбована в українські кольори зірка на шпилі сталінської висотки та вивішений прапор.